Гостра нестача безпілотників, проблеми із матеріальним забезпеченням бійців, мобілізація чи контрактна армія. Моральний стан військовослужбовців – сьогодні ці теми обговорюють на шпальтах друкованих засобів масової інформації в теле- та радіоефірі. Але краще одного разу побачити, ніж 100 разів почути. Про наболіле українських вояків відверто. Наша знімальна група поспілкувалася у Миколаєві з легендарним бійцем батальйону патрульно-постової служби особливого призначення «Київ-1» із позивним «Сотня». Сьогодні бійці батальйону «Київ-1» виконують військовий обов'язок на сході держави у секторі «Б». В цілому матеріальне забезпечення налагоджене. Здебільшого постачанням всього необхідного займаються волонтерські групи. Та на передовій хлопці гостро відчувають нестачу моральної підтримки, тепла сердець рідних і близьких, дітей та друзів. Серед добровольців батальйону є ті, хто по 9 місяців не був вдома. Коли приїжджають волонтери, це для військових дуже великий підйом. Чому? Тому що кожен чекає, що хтось з землі приїде і щось найближче привезе від рідних, від земляків, від батьків. От. І це дуже важливо для бійців. На прохання захисників України на фронт підвозять продукти харчування, побутову хімію, одяг та взуття, обладнання. Серед постійних постачальників батальйону «Київ-1» є миколаєвець Сергій Веремієнко. Який часто, практично не буває такої неділі, щоб він не був на передовій, не приїжджав, не привозив гуманітарну допомогу. Вона дуже важлива для бійців. І це відчувається, бо того, що його чекають на передовій, чекають тих безпосередньо настоящих волонтерів, які вийшли з народу, а не ті, які піаряться на сьогоднішній день. Важко на сході зі здійсненням аеророзвідки. Технології супротивника дозволяють не просто збивати українські безпілотні апарати, але їх садити та знімати відзняту інформацію. Технології йдуть вперед, технології продаються. Да, і ті безпілотники, які збивають їх, ми розуміємо всі прекрасно, що їх теж пропрацьовують і знаходять до них підход, їх сажають, з них знімають інформацію, яка цікава, безпосередньо українські збройні сили. І ворог, він не спить. Спеціалізоване обладнання потребує модернізації. Вітчизняні науковці та винахідники докладають максимум зусиль задля збільшення кількості безпілотників та їх захисту. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.